експорт українського зерна на світові ринки, сприяння у боротьбі із корупцією та у документуванні військових злочинів. Наш спеціальний кореспондент Дмитро Ановченко з'ясував подробиці щодо цих трьох пріоритетів американської адміністрації у допомозі Україні. Отже, як Вашингтон збирається зберегти зерновий коридор? І звідки взялися стереотипи про корумповану державу та як їм протидіяти? Всі деталі далі. Допомогти Україні зберегти зерновий експорт – один з ключових напрямків підтримки, який обрала для себе американська адміністрація. І пріоритет номер один – спробувати повернути Стамбульську угоду. Хоча це, як зізнається президентський радник із нацбезпеки Джейк Саліван, і не справа найближчого часу. Адже Росія свідомо гальмує процес і висуває все нові і нові вимоги. Саме тому і з'явився інший напрямок – не дати Москві замістити українське зерно на світових ринках. Такі спроби постійно фіксують. І шлях для цього – допомогти Києву налагодити альтернативні маршрути. Йдеться про те, щоб допомогти Україні налагодити експорт. І чим більше Україна зможе експортувати, тим більшу частку ринку вона зможе зберегти. Знаєте, ми спостерігали, як Україна за останній рік втрачала ринки, саме тому, що не могла висаджувати стільки пшениці, як треба. Великі площі на Сході були дуже важливими сільськогосподарськими районами, а зараз стали зоною бойових дій. І зараз там не можна нічого вирощувати. От і виробництво зменшилося. Це один елемент. А другий, де врожай досі вирощують, Росія не дає вийти за межі країни. І оскільки Україна експортує менше, хто краде цю частку ринку? Росія. Знаєте, це величезна брехня, що Росія начебто має проблеми із експортом свого продовольства. Це брехня, яку я чую знову і знову. Минулого року Росія мала рекордний експорт сільськогосподарської продукції. Рекордний аграрний експорт і цього року. І краде цю частку ринку в Україні. Тому ми робимо все можливе, щоб допомогти Україні транспортувати її продовольство. І тепер, коли Чорне море здебільшого заблоковано, ми зосереджені на альтернативних маршрутах. Через Польщу до портів на Північному морі, а ще, звісно ж, вздовж Дунаю і до Чорного моря цим маршрутом. І це напрямки, які раніше не були великими експортними шляхами для сільського господарства. Загалом саме Чорним морем транспортували 97% українського експорту зернових і продовольства. Тому ми робимо все можливе, щоб збільшити можливості виходити баржами на Дунай, потягами та вантажівками транспортувати через Польщу, використовувати інші маршрути. Так, це складно і вимагає інвестицій, які ми робимо, і ми досягли значних успіхів. Показник, який днями оприлюднила посол Саманта Пауер, багатьох здивував. Штатам без особливого розголосу вдалося наростити експорт українського продовольства альтернативними шляхами на 800%. Саме так, це не помилка. Не 8, не 80, а 800. Москва розуміє цю тенденцію і чим вона загрожує її інтересам. Тому і почались удари по зерновій інфраструктурі, зокрема на Одещині, у Придунав'ї. Але навіть попри це вдається зберігати хороші темпи і хороші обсяги. На початку цими маршрутами проходила невелика кількість продовольства, але тепер ми збільшуємо обсяги просто надзвичайно. Так, зростання на 800%, і вони далі продовжуються. У довоєнний період це були всього десятки тисяч тонн, які вивозили через Дунай. А лише у травні це вже понад мільйон тонн. Отже, це величезне зростання. Ми вже багато зробили і продовжуємо працювати і робити інвестиції по обидва боки кордону. Американська допомога з українського боку. А наші європейські партнери працюють на європейському боці, на кордоні зі сторони Румунії, Болгарії та інших країн. Ставлять більш ефективні засоби завантаження. Баржі та судноплавні шляхи мають цілодобово працювати, щоб дати шанс вивозити все більше зерна. І ми сподіваємося, що протягом наступного року зможемо збільшити обсяги експорту навіть до 4 мільйонів тонн. І США, і європейці, і українці докладають для цього всіх зусиль. Другий напрямок допомоги, який адміністрація Байдена вважає зараз пріоритетним – підтримати Україну у боротьбі із корупцією. Штати, і я чув це від представників Держдепу, вітають ті зусилля, які Київ вживає протягом останнього часу, і готові їх підтримувати. Адже для того, щоб отримувати західну допомогу у воєнний час,
І у перспективі з часом збільшити її для післявоєнного відновлення країни. Треба показати, що стереотипи про корумповану владу чи корумповану країну, а їх і досі час від часу транслює західна преса, насправді лишилися в минулому. Це ж не таємниця, що чимало людей дивляться на Україну і думають про неї як про корумповану країну. І все тому, що вона має довгу історію корупції, яку прищепила Росія. Вона маніпулювала цим протягом багатьох десятиліть, щоб послабити і сусідню Молдову, і Україну. І не допустити їхнього дрейфу на Захід. Не допустити, щоб вони справді стали частиною Європи. Але знаєте, саме за це сьогодні борються українці. Вони борються за свою незалежність і за можливість вибирати своє майбутнє. І як президент Зеленський багато разів повторював, Україна не збирається повертатися на старий шлях. І інвестиції, які Європейський Союз, а також Сполучені Штати та інші партнери, Канада і інші, зробили для справжнього зміцнення антикорупційних інституцій, тієї ж спеціалізованої антикорупційної прокуратури, мають дати Україні можливість протидіяти корупції, коли такі випадки з'являються. Таке ж буває в усіх країнах. Це не щось унікальне. Різниця в тому, а що ви робите, коли це відбувається. І для цього і потрібно зміцнення спроможності України переслідувати корупційні злочини. Мати насправді потужні антикорупційні структури, спеціалізовані агентства та установи для боротьби з корупцією, глибокий потенціал на всіх рівнях влади, щоб мати можливість реально протидіяти корупції. А інвестиції та допомога США вплинули і на ці інституції, і на громадянське суспільство. Воно ж є найкращим контролером у справі боротьби з корупцією. Тому я вважаю, що в розпал війни Україна робить величезні кроки вперед у своїй антикорупційній програмі. А ще серед пріоритетів допомоги, які обрали у Вашингтоні, сприяння фіксації російських воєнних злочинів. Так чи інакше, із часом всі зібрані докази стануть матеріалами гучного кримінального процесу. І для Америки важливо дати Україні можливість зафіксувати все без винятку. А ще зібрати докази таким чином, щоб їх міг прийняти міжнародний трибунал. І для цього адміністрація Байдена теж виділяє допомогу по лінії Агентства з міжнародного розвитку. Про деталі я і питаю свою співрозмовницю. Дмитре, це настільки важлива тема. Дякую, що запитали про це. Документування військових злочинів, звичайно, величезний виклик у розпал війни. І ми робимо все можливе, щоб допомогти тим сміливим людям на місцях, які виконують цю роботу. І часто наражаються на особистий ризик, бо мають зібрати докази військових злочинів і задокументувати факти жорстокості, які сталися. Тому ми допомогли Україні отримати 12 безпілотників у приватної компанії. І це дає змогу фахівцям, які займаються збором доказів, використовувати найсучасніші методи і документувати те, що відбувається на місці подій. Чи є це універсальним засобом? Ні. Але всі докази, які можна таким чином зібрати та зберегти, допоможуть тому, що в майбутньому таки відбудеться судовий процес. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».